Hello, my dear fourth graders. So today we are going to speak about FlyHigh file, the Arctic and Antarctic. Сьогодні ми поговоримо про Арктику та про Антарктиду. Зверніть увагу на назви. Arctic – Арктика, Antarctic. And – це начебто скорочений префікс anti. Тобто те, що знаходиться навпроти. Antarctic. Працюємо з вами на сторінках 110, 111 нашого підручника і на сторінці 108 і 109 нашого зошита. So, the first task. Guess, antique or cross. Треба здогадатися, де хто живе. Хто живе у нас в Арктиці із цих тварин, так, на Північному полюсі. Хто живе у нас в Антарктиді, в Південному полюсі. Отже, подивимося на Arctic Circle, так би мовити, арктичний круг у нас тут, де знаходиться на півночі. Бачите, ось північ Канади, Аляска, Норвегію трошечки також забирає собі. Отже, це у нас Arctic, the Arctic. А це протилежна частина нашої планети, the Antarctic, або Antarctica, як його називають ще. Ось у нас Antarctic Circle. Тут у нас знаходиться, поблизу ми бачимо Південна Америка, так, South America, New Zealand, Нова Зеландія, Австралія. Ну, начебто поруч, насправді це, звичайно, дуже-дуже далека відстань. Якщо дивитися не на глобус, а на звичайну карту, то ось тут у нас the Arctic, а тут у нас the Antarctic. Давайте я пропоную спершу прочитати текст, а потім уже виконати цю вправу, щоб не гадати, хто де живе. Отже, polar bear, walrus, морж, seal, котик морський, fox, лисиця, whale, кит, penguin, пінгвін. So, the Arctic and Antarctic are the coldest places on Earth. Арктика та Антарктида – найпрохолодніші місця на Землі. There is a lot of snow and ice and it's always cold. Там багато снігу і криги, і там завжди холодно. In summer it's light all day and all night. Влітку день стоїть і вдень, і вночі. In winter it's dark all the time. Ну, а вночі темно. Постійно темно там. The Arctic is an exciting place full of animals, birds and people. Арктика – це захоплююче місце, яке наповнене тваринами, птахами та людьми. There are small towns with shops, cafes, libraries and schools. Є маленькі містечка з магазинами, кав'ярнями, бібліотеками та школами. Whales, walruses, seals, foxes and polar bears live near the North Pole. Ось у нас ці звірі і знаходяться там. І так, whales – кити. Ставимо тут галочку. Walruses – також тут галочку ставимо. Моржі. Окей. Seals – морські котики. Seals – морські котики. Foxes і лисище. Foxes and polar bears. So, all they live in Arctic. Yeah? In the Arctic. Окей. Отже, кити, моржі, морські котики, лиси та полярні ведмеді живуть на Північному полюсі. In winter, many animals such as foxes and birds change color. Взимку багато тварин, таких як лиси та птахи, змінюють колір. They change from brown to white, so they can hide in the snow from other animals. Вони змінюють колір з коричневого на білий, таким чином, аби заховатися у снігу від інших тварин. In the Antarctic, there are no trees or flowers because it's too cold. В Антарктиді нема дерев, квітів, тому що занадто холодно. It's colder than the Arctic. And on the 21st of July 1983, the temperature was minus 89 degrees Celsius.
прохолодніше, ніж в Арктиці. І 21 липня 1983 року температура була мінус 89 градусів Цельсія. So this is the lowest temperature ever recorded. Це найнижча температура, яка коли-небудь була записана. So it's the coldest, windiest and driest continent on the planet. Це найпрохолодніший, найвітряніший, найсухіший континент на планеті. The Antarctic has about 90% of the world's ice. В Антарктиді знаходиться 90% усього світового льду, криги. So there are very few people in the Antarctic, only a few scientists visiting the research stations. В Антарктиді дуже мало людей, лише декілька науковців, які відвідують дослідницькі станції. However, you can travel there for a holiday. Однак ви можете сюди приїздити на відпочинок. People go to the Antarctic because it's very beautiful and there are a lot of birds and animals to see. Люди їдуть в Антарктиду, тому що вона прекрасна, і також там багато птахів і тварин. There aren't any polar bears, foxes or walruses. Там немає полярних ведмедів, лисів, моржів, walruses. But there are whales and seals and 17 different kinds of penguin. Отже, там є whales у нас. Whales and seals. Отже, є кити and seals. І морські котики, і ще пінгвіни. Penguins. Окей, отже, в інших місцях можна поставити crosses. Okay, so there are whales and seals and 17 different kinds of penguin. Okay, it's an amazing place. Це дивовижне місце. Отже, там немає полярних ведмедів, лисів та моржів, але там є кити і морські котики, і 17 різних видів пінгвінів. So, це дивовижне місце. Окей, ось ми з вами і зробили цю вправу тепер правильно. So, in Arctic, there are polar bears, walruses, seals, foxes and whales. So, in the Antarctic, there are walruses, seals, whales and 17 kinds of penguin. 17 різних видів пінгвіна. Okay, so read and write Arctic or Antarctic. So, the South Pole is in the middle of this continent. Південний полюс посередині цього континенту. Це у нас Antarctic. It's the windiest place in the world. Це найвітряніше місце у світі. The windiest, це, звичайно, у нас Antarctic. Yes, the windiest. So, animals change color in winter. Arctic. Penguins live here. Пінгвіни там живуть. Antarctic. Okay, you can see polar bears and walruses here. Polar bears – це Arctic. Okay, so it has the coldest temperature ever recorded. Була зафіксована там найнижча температура. Antarctic. People live here. People live here, Arctic. Yes, because there are small shops with small towns with shops, libraries, schools. Okay, it's Arctic. Scientists visit here to do research. Науковці приїздять сюди, аби зробити якісь дослідження. Antarctic. Okay. So, then do your project, design and make a poster about your country for a visitor. Спроєктуйте постер про свою країну для відвідувачів. Отже, про Україну треба зробити постер. І опишіть свою державу. So, ось на прикладі Ірландії. Ireland is a small island. There are a lot of hills and rivers in Ireland. Ірландія – це маленький острів. В Ірландії багато пагорбів та річок. It's very green because it rains a lot.
Вона дуже зелена, тому що дуже часто йдуть дощі. You can see a lot of birds and farm animals. Ви можете побачити в Ірландії багато птахів та фермерських тварин. There are cows, sheep and horses in the fields. В полях багато корів, овець та коней. It's very pretty. Вона дуже гарна. Мальовнича країна. Чому зробила помилку? Sheep не має форми множини. Тобто sheep – одна овечка і sheep – багато овець. А я прочитала як кораблі – ships. Неправильно. Отже, there are cows, sheep and horses in the fields. Окей. So, design your poster about Ukraine. Ну, наприклад, можна взяти такий опис. Ukraine is a European country. Україна – європейська країна. The capital of our motherland is Kyiv. Столиця нашої батьківщини – Київ. It is on the bank of the Dnipro River. Він знаходиться на березі річки Дніпро. The Black Sea and the Azov Sea wash Ukraine. Чорне море та Азовське омиває Україну. There are beautiful Carpathian mountains in our country. В нашій країні прекрасні Карпати є гори. There are many rivers in our country. Багато річок є в країні. І перерахуйте ці річки. The longest river is the Dnipro. Найдовша річка України – Дніпро. Ну і можна взяти, можливо, обрати ще речення Ukrainians have always been devoted to their motherland. Українці завжди віддані своїй батьківщині. Зробіть, будь ласка, коротенький проєкт про нашу державу. Якщо це, звичайно, потрібно. Завдання таке у вас стоїть. Окей, ми переходимо до робочого зошиту. У робочому зошиті відкриваємо сторінку 108. Перша вправа – Circle and write the animals. Напишіть та обведіть та напишіть цю тварину. Seal, light, scientist. Отже, seal у нас тварина саме, так? Тому що останні два слова – це у нас не є словами, які позначають тварин. Так, далі читаємо. Walrus, морж, ice, крига, пенгвін, пінгвін. Тут навіть не знаю, що можливо буде зайвим. Polar bear, dog, fox. Temperature, whale, continent. Отже, тварини у нас. Walrus, penguin, walrus, морж, penguin, пінгвін. Polar bear, fox, whale. Okay, great. So, these creatures are animals. Ці тварини, ці створіння тварини. So, next, the second task. Complete the sentences. Use the uncircled words in exercise 1. Тепер нам потрібно доповнити словами справи 1, які були не обраними, так? Речення. Наприклад, які це слова залишилися у нас? Це у нас залишилося слово light, наприклад, слово scientist. Отже, ці слова будуть брати участь у утворенні речення в вправі номер 2. Далі, ice, не задіяне було слово, dark, темний, temperature, температура, і слово continent, континент. Окей, отже, ці слова у нас зараз будуть працювати у другій вправі. When water is very cold, it changes into ice. Коли вода дуже холодна, вона змінюється на кригу. In winter, the days are short and dark. Вночі, в зимові дні. Дні короткі та темні. When you are well, your body is 37. Your body temperature. Коли у тебе все гаразд, то у тебе температура 37 centigrades. Ми вважаємо 36,6. 37 – це вже все, особливо для чоловіків, вони вже хворіють у нас. 37. Окей, so they are Antarctic. Antarctic is a continent. Антарктида – це континент. So, in summer the days are long and light. Влітку дні у нас довгі та світлі.
So, Marie Curie was a Polish scientist. Марія Кюрі – це була польська вчена. Так. Who won 2 Nobel Prizes for Science. Правильно, яка отримала 2 Нобелівські премії за науку. Здається, за хімію і за фізику. For chemistry and for physics. Yes. So, task 3. So, read, choose and write. Отже, у нас є текст. Слова, які необхідно підставити до цього тексту. Серед слів у нас winter, зима, snow, сніг, reindeer, це північний олень, Arctic, Арктика, skiing, кататися на лижах, icy, льодяний, крижаний, Father Christmas, тато Різдво, day, день, forests, ліси, never, ніколи. Okay, so my name is Alexei and I come from Lapland in Finland. Мене звати Алексій, я з Лапландії у Фінляндії. I live in Rovaniemi, a small town in the Arctic Circle. Я живу в Рованіємі, маленькому містечку в арктичному колі. It's famous because він відомий тому, що Father Christmas, тато Різдво, lives here, тому що тато Різдво живе тут. In summer, it is light all day. Влітку завжди світло на цілий день. In winter, а взимку навпаки. In winter, it is always dark and the streets are very icy. Покриті кригою. But I like winter because I love the snow. Я люблю зиму, тому що мені подобається сніг. And I can go skiing. І я можу кататися на лижах. Ще раз. Отже, взимку завжди темно. І вулиці покриті кригою, крижані. Але мені подобається зима більш за все, тому що я люблю сніг, і я можу кататися на лижах. When I'm skiing, I sometimes see wild animals. Коли я катаюсь на лижах, я інколи бачу диких тварин. There are lots of birds and squirrels in the forests. У лісах багато птахів та білочок. Wolves and foxes also live there, but you never see them. Вовки і лиси також живуть там, але ви їх ніколи не бачите. So, there are reindeer too. Також є північні олені. Sometimes they come into the town. Інколи вони заходять до міста, до містечка. Знову ж таки, deer, reindeer, один олень і reindeer олені. Закінчення S немає. В утворенні множини слова олені, північні олені і будь-які інші. Окей, so read the story again. А ми йдемо далі. So, read and write the dates and names. Отже, у нас є текст, нам необхідно його прочитати і потім вписати дати і імена. Окей. People have lived in the Arctic for thousands of years, but we've known about the Antarctic for only 200 years. Люди проживають уже в Арктиці тисячі років, але ми знаємо про Антарктиду лише 200 років. The first person to see the Antarctic was a captain of on a Russian ship, Thaddeus Bellingshausen in 1820. Перша людина, яка побачила Антарктиду, був капітан російського судна Тадеус Беллінгсгаузен в 1820 році. There were many expeditions to the Antarctic in the 19th century, but it was a difficult place to visit. Було багато експедицій в Антарктиду у 19 столітті, але це таке важке місце, аби до нього дістатися, доїхати. Nobody reached the South Pole until the 20th century. Ніхто не досяг Південного полюсу до 20-го століття. In 1911, a British expedition and an expedition from Norway raced each other to the South Pole. В 1911 році британська експедиція з Норвегії підганяла загнала один одного на Південний полюс.
Roald Amundsen and his Norwegian team arrived on December 14th. Амундсен і його норвезька команда прибули туди 14 грудня. A month later, the British, led by Robert Scott, also reached the South Pole, but the team died on the return journey. Місяцем пізніше британці, які були очолювані Робертом Скоттом, також дійшли до Південного полюсу, але команда вмерла під час повернення звідти. 18 years later, Richard E. Byrd, an American, flew to the South Pole and back. 18 років пізніше Річард І. Бyrd, американець, полетів до Південного полюсу і назад прилетів. Так? In 1978, the first child, an Argentinian called Emilio Marcos Palma, was born in the Antarctic. У 1978 році перша дитина, аргентинець, якого звали Еміліо Маркос Палма, народився в Антарктиді. Even today, the Antarctic has many visitors, but nobody lives there all the time. Навіть сьогодні Антарктида має багато відвідувачів, але ніхто там не живе постійно. Там неможливі просто умови для життя. Окей, дуже добре. Отже, date 1820, the first person sees the Antarctic, Captain Thaddeus Billinghausen. So, the first person reaches the South Pole. Перша людина, яка дійшла до South Pole, до Південного полюсу, це було in 1911, і це був Roald Amundsen. So, the first person flies to the South Pole, 1929. So, Richard E. Byrd. So, the first person born in the Antarctic. Перша людина, яка народилася, 1978. І це у нас аргентинець, так? Еміліо Маркос Палма. Окей. Маркос Палма. Еміліо Маркос Палма. Okay, that's great. So, the last task, read exercise 4 again. Write true or false. Читаємо, проставляємо, правда чи неправда. So, nobody saw the Arctic before 1820. Ніхто не бачив Арктику до 1820 року. І так, people have lived in the Arctic for thousands of years. But we've known about the Antarctic for only 200 years. No, Arctic бачили. Це false, перше. The first person to see Antarctic was on Russian boat. Перша людина, яка побачила Антарктиду, був на... Окей, that's true. So, there weren't any expeditions to the Antarctic in the 19th century. На Антарктиду не було жодних експедицій у 19 столітті. Та були ж експедиції, здається. У 19 столітті, ось була ж експедиція. Це false, отже. Okay, next. The British and the Norwegians raced to the South Pole in 1911. 1911. Yes, British expedition and an expedition from Norway. That's true. The first person to fly to the South Pole was Argentinian. Перша людина, яка полетіла, був аргентинець. No, American. False. So, thousands of people live in the Antarctic. False. It's impossible to live there because of climate conditions. Okay. So, that's all for today. На цьому це все. Зустрічаємося з вами на наступному уроці. Буде у нас урок називатися Goodbye, до побачення, Party Time. Ми з вами проведемо це заняття разом з The FlyHigh Review. Ми поєднаємо ці два заняття, тому що у нас за робочим зошитом, в принципі, немає
відповідного завдання до цього уроку, до goodbye, party time, а в робочому зошиті у нас одразу йде revision, як останнє заняття за activity book. Тому давайте ми вже його проведемо разом з повторенням вивченого матеріалу. Окей, на сьогодні все. До нових зустрічей. Зустрічаємося на наступному уроці і працюємо. Bye!